Галузь бджільництва має досить вагомі здобутки, як в масштабах держави, так і в масштабах світового бджільництва. Україна загально прийнята як медова держава світу, тому що ми входимо в четвірку-п'ятірку найбільших потужних виробників меду. В Україні виробляється в середньому близько 70 тисяч тонн меду кожен рік. І ми на сьогоднішній день стоїмо на четвертому місці після Китаю, Аргентини, Індії. От, і перше місце в Європі. От. Чим цікава Україна і галузь, що в Україні виробляються унікальні меди. Це монофлорні меди, монофлорні меди. От, з акації, з липи, з гречки, досить оригінальні, які дуже цінуються по всьому світові. Крім того, треба сказати, що у нас в середньому в галузі працює десь порядка біля 200 тисяч пасічників, хоч є деякі дані, що й біля 400, але ми рахуємо приблизно, що більше 200 тисяч, і 3 мільйона сімей кожен рік. От відмічається незначна тенденція до збільшення. Оце такі наші показники, і я думаю, що тут треба сказати, що наші українські пасічники теж великі ентузіасти, теж працьовиті такі, як бджілка, і отримують, є вагомі здобутки. В середньому хороші пасічники отримують по 60-70 кілограмів жулика, і коли він отримує 100-200 сімей, получаючи там 7-14 тонн меду, то до цього треба стремитися. Разом з тим треба сказати, що значна кількість пасічників, аматорів, мало отримують, отримують там по 5-10 літрів, і тут є непочатий край роботи. Непочатий край роботи в навчанні. Навчанні тому, як підвищувати рентабельність своєї пасіки, як підвищувати добробут своєї сім'ї, а це ясно, що десятки тисяч і робочих місць, і ясно, що родина, близькі, родичі, яких пасічник забезпечує якісними продуктами бджільництва, медом і іншою продукцією, яку виробляють бджоли, і яка, до речі, є дуже цінною для здоров'я людини. Тому що є цілий напрямок апітерапії, це лікування продуктами бджільництва, і такі небезпечні хвороби, як астма, як хронічні бронхіти, як нервові захворювання, успішно лікуються тоді, коли кваліфікований лікар медичний застосовує ще додатково продукти апіфітотерапії, тобто продукцію бджільництва. Якщо він це засвоює в комплексі, тоді він отримує успішні результати. А якщо він їх не застосовує, то відповідно, що може і не отримати лікувального ефекту. Наприклад, лікування туберкульозу, такої небезпечної хвороби, яка є в Україні, а на сьогоднішній день є епідемія туберкульозу, більше 600 тисяч хворих, і з них більше 100 тисяч хворих хіміорезистентною формою туберкульозу, то якраз оці хворі хіміорезистентною формою туберкульозу, для них антибіотики, ті, які застосовуються, тубазит, там його аналоги, вони не дають результату. Вони навпаки, ці препарати вбивають людину. А от якщо застосувати продукти бджільництва, такі як прополіс, як настойка воскової молі, от в комплексі з лікувальними іншими препаратами, тоді є результати, що люди одужують і лікарі мають певні здобутки, лікарі, апіфітотерапевти. Я так розумію, ми поступово наблизились до наукових проблем галузі. Ви як директор Інституту бджолярства, скажіть, будь ласка, в якому стані сьогодні знаходиться бджолярна наука? Так, дуже таке актуальне питання. Треба сказати, що відносно бджолярської науки, то в нас функціонує наш національний науковий центр, Інститут бджільництва імені Петра Івановича Прокоповича. І в нас функціонує 11 лабораторій і відділів, які розробляють наукове забезпечення галузі. Тобто ми одні. Крім нас, ще плідно працює кафедра бджільництва в університеті біоресурсів і природокористування під керівництвом професора Броварського Валерія Дмитровича. Також там є
основоположник кафедри, це професор Поліщук Віктор Петрович. От якраз тут такі два основні осередки науковців. Крім того, також працюють науковці в Сумському аграрному університеті, Львівському університеті ветеринарної медицини, в Харкові є теж потужна школа академіка Тихонова Олександра Івановича, школа медиків, які використовують продукти бджільництва і готують з них апіфітокомпозиції, які застосовуються для лікування хвороб у людей. Відносно нашої науки треба сказати, що ясно, що фінансування досить скромне. От. І треба сказати, що, наприклад, в нашому національному центрі всі науковці мають пасіки. Тобто тут зібралися люди, які віддані бджолі, нашій божій комашці, які її дуже люблять і поважають. І через це навіть сторожі наші теж мають свої пасіки. Я вже не кажу за науковців. Через це вони спостерігають на своїх пасіках і, відповідно, експерименти проводимо тут в національному центрі. У нас тут знаходиться біля 100 бджолиних сімей спеціально для постановки експериментів зимою, весною, восени. І, відповідно, також ми тут ставимо цікаві експерименти. Чому? Тому що, якщо ми не будемо в науку вкладувати кошти і розвивати ці напрямки, то ми відстанемо, ми будемо не цікаві ні нашим пасічникам, не будемо не цікаві ні світовій науці. А треба сказати, що пасічники досить грамотні і обізнані люди. І вони читають, вони виписують багато журналів і газет. І треба сказати, що в Україні виходить більше 10 видань газет і журналів, які дають цікаву інформацію для пасічників і для галузі бджільництва. І тут от наші наукові здобутки. Ми працюємо по селекції нашої бджоли. Треба сказати, що Україна – унікальна держава в тому, що вдалося нам, може, в результаті того, що не дуже вникали в галузь керівництво і міністерство, вдалося нашим пасічникам зберегти три породи бджіл. Це карпатська порода, це поліська порода і українська степова. Це унікальні породи, які є зараз в Україні і які затребовані в багатьох країнах світу. Чому? Тому що це споконвічні породи, які десятки тисяч, а то й мільйони років живуть на цих територіях. От і наша задача нашого відділу селекції, розведення відділів і лабораторій якраз знаходити кращі типи бджіл, як карпатської, як української степової породи, от, виділяти їх, розводити в плем-бджолорозплідниках, які в нас функціонують. А в нас функціонують бджолоплем-розплідники – це в Мукачево, це на Хмельниччині, це на Вінниччині, це на Полтавщині. І якраз задача наших науковців – виробляти цінний генетичний матеріал. Тобто це плідні матки, це пакети, це сім'ї. І реалізовувати їх в племінні пасіки, племінні плем-розплідники, де б вже люди розводили і далі реалізовували на товарні пасіки. Чому? Тому що в бджільництві, так як і в молочному скотарстві, є корова, яка дає до 10 літрів молока, є корова, яка дає 40 і 50 літрів молока. Так само і в бджільництві. Все залежить від матки. Якщо матка продуктивна, то ясно, що робочі бджоли працюють, вона виділяє феромони, цим самим держав в певному тонусі, в неї є свита, яка її обслуговує. І от від її життєдіяльності залежить і життєдіяльність сім'ї. І якщо це матка племінна, плідна, відповідно, вона може принести 50, 60, 70 кілограмів більше меду. А якщо вона непородна і не відселекціонована робота з нею, то ясно, що вона буде приносити там 5-7 літрів меду. І ясно, що продуктивної не буде. То от якраз оці породи наші, вони затребовані і країнами Європи, і Сполучених Штатів Америки, і навіть арабськими країнами, які готові купляти в нас плідні матки. Чому? Тому що вони миролюбиві, не такі агресивні, як південні породи бджіл, і вони якраз у цих наших зонах якраз зимостійкі, добре зимують, менше хворіють і працюють більш продуктивні в період активного медозбору. От через це отакий напрямок. Другий напрямок нашої роботи
крім селекційно-племінної, тобто це створення нових типів бджіл, вивчення ситуації, створення карт, поширення їх і направлення роботи на збереження цього генофонду нашого. Ясно, що це також удосконалення технологій, розведення бджіл. Ми вивчаємо сучасну інформацію в світовому бджільництві. Це якби пропаганда і перспектива створення промислових пасік, де буде йти висока спеціалізація і ясно, що буде знижувати собівартість продукції в результаті збільшення навантаження на пасічника. Тобто впровадження сучасних технологій і розробок у галузь. І в цьому напрямку ми проводимо багато роботи. Тобто ми започаткували, ось я вже третій рік, виставки-ярмарки, які ми проводимо на початку квітня. Це виставка-ярмарка насіння і кущів та рослин медоносів. Це в середині травня ярмарка плідних маток пакетів бджіл і інвентаря. І ясно, що на День пасічника, на Спаса, на 19 серпня, це вже ми підводимо підсумок роботи року. Приїжджають пасічники зі всієї України, хоч так само і на ті ярмарки. І ми підводимо підсумки кращого товаровиробника, кращого робочого місця. В цьому році вибирали королеву бджільництва України, краща вишиванка, кращі меди. Тобто в нас є лабораторія якості, де ми визначаємо і давали нагороди, призи за кращий мед з акації, за кращий мед з липи, кращий мед з речки, кращий мед соняшника. І в рамках оцих виставок-ярмарок ми проводимо безкоштовні майстер-класи, де ми показуємо сучасні технології ведення бджільництва, ділимося з пасічниками, як підвищити рентабельність пасіки, як працювати з пасікою. Тому що, наприклад, мед, якщо це пасіка велика, промислова пасіка, то ясно, що вона спеціалізована по виробництву меду, там виробляють один мед. А якщо це пасіка невелика, порядка до 70, до 100 сімей, то з неї треба максимально отримувати всю іншу продукцію з галузі. Тому що мед становить порядка тільки 45-50% рентабельності. Тобто пасічник недополучає і прополіс, і пилок, і пергу, і маточне молочко, і трутневий гомогенат, і інші продукти, які він може отримувати, і цим самим підвищувати добробут своєї сім'ї. Через це започаткували і безкоштовно проводимо такі майстер-класи. І ви знаєте, що зі всієї України, і з Донецької, і Луганської області, і з Криму приїжджають пасічники, по 50-70 чоловік, і проводимо цікаві дискусії, навчаємо їх сучасним технологіям і якраз питанням підвищення рентабельності пасіки. Також у нас працює цікава лабораторія, це етологія, вивчення поведінки бджіл. І зараз ми якраз вона вивчає питання цінності білкового корму, цінності пилку, цінності перги, як вони впливають на розвиток бджолиної сім'ї і яка потреба мінімальна повинна бути в вуликах, щоб сім'я не переставала продуктивно працювати. Зараз теж будуть такі зроблені рекомендації для пасічників України. Також цікава лабораторія в нас працює, це якості продукції бджільництва. На цю п'ятирічку заплановано, ми створюємо електронну базу даних, карту якості меду в Україні, в різних регіонах, щоб бачити, тому що мед відрізняється по своєму складу, він залежить від ботанічного складу рослин, і також і своїми цінностями відрізняється. Одне діло – це мед там з липи, інше діло – це мед. І навіть мед з липи, отриманий в Карпатах, в Центральній Україні, в Східній Україні, він теж має свої особливості і відрізняється по певних показниках, фізико-хімічних показниках. Незначно, але відрізняється. Тобто ми формуємо отаку зараз базу даних, яка буде давати що? Що взявши дослідження меду і подивитися, ми можемо визначити, звідки ж цей мед. Чи він з Західної України, чи він з Сходу, чи він з центру. Тому що на Західній Україні можна купити
мед з Донецька, і навпаки, в Донецьку можна купити мед з Закарпаття. От, можуть його видавати, що він. Але якщо буде така база даних, ми можемо чітко сказати, що це мед з такого-то регіону, тому що є ці показники. Крім того, ми зараз налагодили дослідження, купили лабораторію імуноферментного аналізу і налагодили дослідження меду на вміст антибіотиків сульфаніламідних препаратів. Тут, звичайно, в цьому напрямку не початий край роботи. І ми проводимо консультації з Державною ветеринарною фітосанітарною службою, що в перспективі треба зробити програму моніторингу і, відповідно, провести дослідження на чистоту продукції бджільництва. Це відносно воску, відносно вощини, відносно меду, перги, пилку. Чому? Тому що продукти, які вживає людина, вони повинні бути вільні від антибіотиків, від сульфаніламідних препаратів. І тут ясно, що не початий край роботи. І ми разом з ветеринарною фітосанітарною службою і відповідними підрозділами, думаю, що активно включимося і будемо проводити таку роботу моніторингу, і теж створювати базу даних. І разом з тим також попереджувати пасічників, і що не можна вживати антибіотики, сульфаніламідні препарати для лікування. А коли вживати, то ми розказуємо їм на семінарах, в яких випадках їх можна вживати, щоб вони не попадали в другі корпуса, вищі корпуса, тобто якщо їх застосувати тільки в розплідному гнізді, і то певний період, то, щоб ці препарати не поширювались. А найкраще їх взагалі не застосовувати. І ми зараз розробляємо екологічно безпечні методи лікування і профілактики хвороб без застосування антибіотиків, сульфаніламідних препаратів. Такі розробки є в нас. Ми також розказуємо на семінарах, на конференціях, ділимося. І це треба широко впроваджувати, щоб люди отримували екологічно чисту, якісну продукцію. Наступна лабораторія в нас – лабораторія, яка вивчає патологію хвороб бджіл. Ця лабораторія зараз працює якраз над створенням екологічно безпечних препаратів. В першу чергу це препаратів, які направлені на профілактику лікування бджіл, уражених вароатозом. Є такий кліщ Варо Якобсоні, який паразитує на всіх пасіках світу. І до цього року була вільна Австралія, але вже він і паразитує в Австралії, його завезли. Лишилася одна Нова Зеландія, яка, пасіки якої вільні від цього кліща, а так всі пасіки світу уражені. В Україні цей кліщ поступив до досяг України в 1980-му, в кінці 70-х років, 78-й і 80-й рік. А взагалі він паразитував на середній індійській бджолі Apis cerana. І в 50-ті роки, коли англійці завезли культурні пасіки в Індію, він з середньоіндійської бджоли попав у наші вулики і пішов спочатку в Китай, потім з Китаю в Манчжурію. І в 1968 році він вже був зареєстрований в Радянському Союзі. І буквально за яких 10 років він з Манчжурії досягнув України, пішов далі в Європу. І оця проблема номер один, яка є в галузі бджільництва, це активна профілактика лікування цього кліща. І якраз от наша лабораторія розробляє екологічно безпечні препарати, які можна було б застосовувати в період навіть медозбору. Тобто, щоб вони не впливали, не проникали в мед і були безпечні для меду. Вже створений такий препарат, ми реєструємо його, Девар, який має хорошу профілактичну лікувальну властивість і можна його застосовувати в літні періоди. Також ми зараз патентуємо спеціальний пристрій, який вішується на льоточки бджіл, куди можна задавати органічні кислоти, які екологічно безпечні, і також успішно обробляти від цього кліща. Тобто це такий напрямок, який, над яким треба постійно працювати і постійно удосконалювати. І треба сказати, що в цьому році, от восени, значна кількість сімей злетіла і загинула якраз восени, тому що досить аномальна тепла осінь. Бджоли, деякі сім'ї погнали багато розплоди і пішов розмноження кліща. Він розмножується активно в розплоді. І ті пасічки, які не обробляли влітку, які не звернули на це увагу, на жаль, є вже деякі пасіки, де 25, 30 і 40% сімей зменшилось на сьогоднішній день. Тобто така досить в них критична ситуація. І прогноз такий на весну, що
і відводки, і пакети будуть досить дорогі, якщо ця тенденція затримається і невідомо, як ще пройде зимівля, от, то оце все наслідки кліща Вара Якобсоні. Крім того, лабораторія працює над такою проблемою, як і аскосфероз, от, це грибкові захворювання, і також таке стабільне захворювання, як нозематоз. От, ми теж розробили препарати, зараз вони готується до реєстрації відповідно в контрольному інституті і будемо забезпечувати наших пасічників якраз екологічно безпечними препаратами. Також цікава і в нас відділ працює, це відділ апітерапії. Апітерапії – це розробка апіфітокомпозиції. І, до речі, цей відділ створений якраз в час створення інституту. В 90-ті роки, от якраз співробітники в кінці 90-х років якраз розробили апіфітокомпозиції, які на основі меду, інших продуктів бджільництва дають можливість підвищувати резистентність організму, підвищувати імунітет. От. І люди, які вживають ці препарати, відчувають, що є якась і лікувальна ефективність, і покращується стан, і знімається якесь недомагання, і відходять хронічні якісь інфекції. От. І в цьому плані ми зараз багато працюємо і вивчаємо зараз ці, верніше, створюємо ці препарати, реєструємо. У нас є технічні умови медова саната, які ми підтримуємо. От, державою вони зареєстровані. І, відповідно, ми постійно поповнюємо. А потім ці технічні умови беруть підприємці, на основі них вони вже виготовляють ці апіфітопрепарати по всій Україні. Цікавий напрямок апіфітотерапії, тобто апітерапії – це використання вуликів лежанок. Різні модифікації, комбінації. У нас на території центру функціонує дві такі лежанки. Третю ми віддали в лікарню реабілітації чорнобильців у Пущу-Водицю, де вивчаємо дію оцей біорезонансної терапії на вплив дітей, які приїжджають з зон постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії. І ми відмічаємо, що дуже позитивний вплив бджоли на організм людини, особливо якщо є якісь нервові розлади в людей, якщо є якісь хронічні недомагання, то, по-перше, спілкування з самою бджолою, воно корисне. По-друге, вживання парів виділення з гнізда, воно корисне для верхніх дихальних шляхів. По-третє, якщо людина лежить, вона попадає в пчелине біополе, яке приблизно попадає з біополем людини, і іде якби відновлення біополя людини. І через це, якщо якісь хронічні недомагання, то вони відходять. Крім того, дуже цікаво, що люди з підвищеним тиском, які сплять на оцих вуликах, от, нормалізує бджола їм тиск. Тобто, буквально приходять люди, які годину приходять, наприклад, міряємо ми тиск, наші науковці міряють тиск 180 там, на 240. От людина годину полежала, потім міряють її тиск і виходить там 90 на 130, чи на 140, чи 80 там, на 130. Да? Тобто такі чудеса. Ясно, що людина не вилічується, тому що це хронічне недомагання. Але ж разом з тим, не застосовуючи ніяких ні таблеток, ні ін'єкцій, проходить чудо. І є такі пасічники і люди, які ці лежанки вже покупляли, вони вдома в них функціонують, особливо ті, хто страждає високим тиском. І вони цілий літній період знаходяться в цих лежанках. І не п'ють ні одної таблетки. А от вже з вересня місяця, з другої половини вересня, коли зменшується кількість розплоду, коли вже не така біоенергетика не виділяється з вулика, то вони переходять на таблетки. Але вони вдячні бджолі тим, що вона майже 4-5 місяців тримає їх без таблеток, і вони себе нормально отримують. Крім того, зараз якраз тим більше, якщо ще вони застосовують комплексні препарати. І маточне молочко, і прополіс, і настойку воскової молі,
І зараз актуальні ці питання також і для реабілітації пострадавших в АТО. От, є багато людей знервованих, є просто ці травмаційні синдроми. От, і ясно, що ми готові тут працювати. От, якщо ми якесь отримаємо ще додаткове фінансування, ми можемо зробити цю достатню кількість будиночків. У нас є достатня кількість сімей. От, і ми готові тут підставити свої плечі для реабілітації поранених, реабілітації тих воїнів, навіть якщо які не поранені, прийшли з різними нервовими травмами. От. Тому що навіть після війни от, воїнів відправляли на пасіки колгоспні. Да? Вони там їли мед, допомагали, самі ставали пасічниками і відходили і лікувалися, да? Проходила реабілітація. Тобто бджола заспокоює. От, вона настроює до роботи, да, бо біля неї треба працювати. І я думаю, що тут також у нас буде плідна співпраця в цьому напрямку. З медициною, ясно, і ясно, що з воїнами. І ми запрошуємо, будь ласка, можна приходити, ми будемо ділитися. У нас є лікар вищої категорії медичний, який знає ці прийоми, от, і біля нього вже навчений персонал, і ми можемо ділитися цими напрямками. Також треба сказати, що в нас є лабораторія «Бджолорозплідник», де оці філіали розкидані, де знаходяться наші племінні бджолорозплідники. От, в Мукачево працює лабораторія селекції карпатських бджіл, от, де ми працюємо над удосконаленням типів цих бджіл. А в Гадячі працює лабораторія, відділ селекції українських степових бджіл, а також відділ економіки бджолозапилення і покращення кормової бази. Тут треба сказати, що працюємо над українською степовою бджолою. І, до речі, треба сказати, що в нас найкращі матки. І всі стараються в нас взяти в Гадячі. І, от, і в Гадячі, і в Хмельницькому взяти наших плідних маток української степової породи. Тому що ця бджола фактично в 18 областях України. Це південь Поліських областей, вся Центральна Україна, і Східна Україна, і Донецьк, і Луганськ, і Одеса. І тут дуже плідно працює наша українська степова бджола. Тому що вона працює, коли і гаряче, і коли і холодно, вона адаптовно працює. А карпатянка вже так в цих умовах не працює. Вона працює, коли більш вологіше. А як вже жарко, вона сидить, дихає, сопе на вулику, а українська носить мед. Через це пасічники повинні знати, що нема чого створювати щось нове. Все провірене природою, вона створила породи. І треба враховувати цю природну особливість. Де вона найкраще себе почуває, там відповідно породу треба і тримати. А якщо вони думають, що вони завезуть бакфаст, чи італійську породу, чи краєнку, то вона через 2-3 роки відійде і буде він без бджіл і без пасіки. І потім знову буде тратити великі кошти, щоб її відновити. Через це треба цінувати своє, вибирати, проводити селекції, відбирати краще і відповідно тоді вони будуть здобутками. Галузь не збавила обертів. Вона як працювала до 90-го року, так і в 90-ті роки, так і працює зараз. І треба сказати, що експортний потенціал зростає з року в рік. Якщо в 2012 році ми експортували порядка 13 тисяч тонн меду, то в 2013-му ми вже експортували 21 тисячу 700. А на сьогоднішній день ми вже експортували біля 27 тисяч тонн. Це серйозна валюта, яка поступає в державу. Це складова економіки держави, да? І це галузь, яка дає валюту в державу. І через це наші меди цікаві. От. І тут велика перспектива в тому, що якщо і бізнес, і держава зверне на галузь увагу і, відповідно, хоч трошки посприяє. Посприяє в чому саме ми бачимо? Ми бачимо, що все-таки держава не може відсторонюватись від галузі. Тобто держава все-таки, хоч іде дерегуляція, але все рівно від регуляції не можна відмовлятися державі. І ясно, що такі питання
як покращити інформаційне забезпечення, дорадчі послуги. От, ми дивимося і просимо і в міністерствах, і в Кабміна будемо просити створення агенції з бджільництва. Тобто, це служба, яка повинна допомагати галузі успішно працювати. Тобто, в нас є спілки, в нас є братства, от, але вони ще не організовані, вони ще плідно не працюють. І лишився один національний центр, який якби координує, допомагає тримати зв'язки. Але ж ясно, що наших науковців це мало на Україну всю. От, і ми фактично на розхват. От, проходять зараз семінари, якраз ось починаються з половини жовтня і туди до 1 квітня. Масово проходять по всіх областях, по районах і просять керівники організації прислати фахівців, спеціалістів. Ми не можемо всіх забезпечити. Чому? Тому що не вистачає їх в нас. А от як вже буде створена дорадча служба, ясно, що разом з нею ми можемо зробити графіки, от, відповідні навчання, от, підвищення кваліфікації, підняти їх. І ми бачимо, що це небагато. Треба невеликі виділити кошти, наприклад, на рівні міністерства, щоб було там декілька чоловік, от, які б мали інформативну базу даних, які б мали б банк даних посівів на кожний рік, от, які могли б ділитися. І ясно, що 1-2 чоловіка в області також можна, і навіть ми такі давали пропозиції, що в області можна за кошти обласного бюджету. Діло в тому, що європейці посчитали, що одна сім'я в Європі дає прибутку на більше, ніж на 1000 євро. Провели розрахунки. Да, це в результаті підвищення запилення садів, от, ентомофільних культур медоносних. Да? От, ми не враховуємо, а, наприклад, для того, щоб там зібрати літр меду, да, от, бджоли відвідують там більше 4 мільйонів квіточок. От, ми це не враховуємо. Це скільки на сінин появилося. І через це ще великий фізик Альберт Ейнштейн казав, що якщо загине бджола, значить не загинуть рослини. Значить, через 4 роки загинуть тварини, а там може загинути і людство. Тобто, в зв'язку з глобалізацією, в зв'язку з тим, що йде інтенсивна хімізація народного господарства, от, витравили, йде отруєння і знищення поодиноких комах-опилювачів. Це і поодинокі бджоли, і інші комахи, які приймають участь в запиленні. І ставка стає на бджолу. От. І через це ясно, що бджола якраз сприяє створенню насіння, а насіння продукує рослинний світ. Тобто вона забезпечує біорозноманіття природи. І це тут теж не можна не враховувати. І через це європейці порахували, що от такий прибуток від бджільництва, і через це в них розроблені методики оплати за опилення. Тобто там кожен фермер знає, введено в закон, що він при вирощуванні рапсу, соняшника, гречки, він повинен заплатити пасічнику за те, що він привіз бджоли на опилення чи на опилення садів. Ну, я думаю, що цей досвід ми теж повинні приймати в себе, запроваджувати. І до чого я вертаюсь? До дорадчої служби в областях. І тоді, якщо там буде, в залежності від кількості сімей, там може бути один чоловік, може бути 2-3 чоловіка, але ж це буде потужний потенціал з боку держави, з боку агенції, яка буде знати ситуацію в регіоні, яка буде координувати ці дії, яка буде сприяти проведенню семінарів, навчань, реклами нових препаратів, екологічно безпечних методів. І ясно, що ми тоді підставимо плече і будемо сумісно з ними працювати. І впроваджувати, допомагати наші розробки людям, тому що що саме цінне? Саме ціни немає здоров'я, а саме цінне – це свіжі ідеї. Як куди йти, де оця жила золота, де і як її розвивати для того, щоб були здобутки. І ми готові ділитися і проводити таку роботу. Просто люди мало інформовані, що таке бджільництво, що у нас стільки багато, що, і що ми виробляємо стільки продукції. Наприклад, наскільки мені відомо, там рибництво виробляє порядка 40-50 тисяч тонн риби, а ми виробляємо 70 тисяч тонн меду. Да? От воно як-то непомірно. Да? От, і, можливо, пасічники більш скромніші такі, вони трудівники,
трудяться, працюють, а не показують тих здобутків, які вони дають. До речі, треба сказати, що в нас зараз успішно почала працювати гільдія медоварів України, яка по старинних рецептах, рецептах ще тої древньої Русі, от Київської Русі, почала виготовляти оздоровчі напої. Да? От, оздоровчі напої, ставлені меди. От, і які зараз теж вони піднімають питання над їх реєстрацією і їх легалізацією. І це великий потенціал теж експорту, тому що приїжджають іноземці, пробують їх і з охотою забирають цю продукцію. І тут вже у нас формується цілий такий прошарок гільдії медоварів. І якщо буде у вас можливість, я познайомлю із головою, він вам розкаже досить цікаві і оригінальні напої, які вони виготовляють, і може показати цілі колекції. Тобто йде знизу такий рух, який розвивається, і ми також сприяємо йому, щоб пройти легалізацію, отримати акцизну марку, і щоб воно більш широко йшло. І, до речі, у Франції, у Польщі наші медові напої завжди займають призові місця. Скажіть, будь ласка, вже понад 3 місяців працює нове керівництво Академії наук, нова президія. Чи змінилось за цей час відношення до бджільництва, до статусу інституту? Тобто ви якісь зміни відчули? Щось міняється? Так, так. Ну, треба сказати, що поки що ми ще не відчули якогось нового дихання чи якихось нових таких пропозицій, да? Але разом з тим у нас іде тісна співпраця от, і з академіком, секретарем, доктором сільськогосподарських наук Жукорським Остапом Мирославовичем, і з відділенням академіком Бащенком Михайлом Івановичем. Хочеться сказати, що основне, я хочу сказати, що не погіршилась ситуація. І основне, що, як кажуть, ну не мішають, да? не мішають працювати. Тобто прислуховуються до нас, ми даємо відповідні листи, пишемо, даємо свої пропозиції, пропозиції по удосконаленню управління галузю. І, до речі, ці пропозиції від академії пішли в між аграрної політики. Вони вже от мені дзвонили, що треба прийти, треба попрацювати над деякими напрямками. Тобто академія сприяє і хоче, щоб розвивався наш національний центр. Однак ви бачите, що ситуація в науці в державі така складна досить, от, і ну не так просто можливо їм розібратися, виділити ті пріоритети, куди відповідно треба направити більше фінансування. Нас от потребує, я думаю, і ми були в адміністрації президента, є взаєморозуміння, що треба створити нам в Україні лабораторію якості продуктів бджільництва, яка була б акредитована, тестована на рівні Європейського Союзу. От. І тоді ясно, що ця продукція могла б іти, не треба було б її перепровіряти, людям їздити знову в Бремен, їздити в Берлін, експортери та інші перепровіряти на її якість. От тут якраз ясно, що такі лабораторії створювалися і в Польщі, і в Європі. Там держава виділяла кошти на створення такої лабораторії, і відповідно вона потім буде давати свою віддачу. Воно тоді все компенсується. Тому що якщо ми на науку не будемо виділяти коштів, то ясно, що завтра приїдуть чи поляки, чи німці, і будуть нам прості істини розказувати за досить великі гроші. От. А до речі, треба сказати, що вони до нас їдуть і вчаться. Як ми проводимо виставки, ярмарки, от, чи інші конференції, то приїжджають із Польщі, приїжджають із Німеччини, от, приїжджають із Росії, приїжджають із Білорусі, приїжджають із Казахстану, тому що дуже багато чому є у нас чому навчитися. Але ясно, якщо ми не будемо його підтримувати і розвивати, то буде занепад, і тоді держава буде набагато більше тратити коштів на те, щоб знову відновити те, що є. Тобто треба зберегти це, що є, і розширити напрямки, і визначити оці стратегічні напрямки апітерапії, якості безпеки продукції. Ясно, що тут треба збільшити фінансування по цих напрямках, отримання екологічно чистих продуктів, зменшити
тобто спростити питання реєстрації цих препаратів, щоб воно йшло швидше, якщо це державна установа їх продвигає. І тоді, я думаю, що тут ми запрацюємо в цьому плані швидше. А скажіть, будь ласка, до речі, про великі кошти. За рахунок чого вам вдається існувати? Я так розумію, бюджетне фінансування далеко не в тих обсягах, які би хотілося. Ну, тут треба сказати так, що ми, ясно, що в нас є позабюджетний рахунок, є спеціальний фонд, і дякуючи йому ми виживаємо. Чому? Тому що ми, ясно, що надаємо наукові послуги, це і консультації, і поради на платній основі, проводимо мастер-класи якраз у ці зимові місяці. Також ми реалізуємо нашу племінну продукцію. Це і пакети, і бджолині матки, і також продукція бджільництва, і маточне молочко, і трутневий гомогенат, і пилок, і перга. Ясно, що ми його ще не наростили, але є тут перспективи у тому, що ми можемо наростити. Також якісний мед, який ми отримуємо також своїх пасіків. Ну, основна задача наша – це, ясно, що селекція відповідного матеріалу генетичного, яким ми повинні забезпечувати і племінні пасіки, і пасічників. Також ми отримуємо кошти в період проведення ярмарок. От певні кошти. Також проводимо ми також в результаті сумісної якоїсь діяльності, сумісні якісь проводимо заходи з фірмами, з громадськими організаціями, і тут я думаю, що теж в нас є потенціал отримання таких коштів. І дякуючи тому, цим коштам ми якраз можемо забезпечити опалення цієї території. Ви бачите, що вона у нас досить велика. От, обезпечити роботу газової котельні. Да? От, ну, треба сказати, що поки що вдається забезпечити його. От. І разом з тим ми не допрацьовуємо, і тут я бачу, що активізувати роботу – це робота в грантах, сумісних грантах от, з зарубіжними країнами. От, наприклад, от я подивився, значить, ЄС виділило для розробку технічних умов і документації на бджолиний обніжа, на бджолиний пилок – 2 мільярда доларів. І ці гроші освоїв іспанський університет і інші співвиконавці. Тобто вони вже їх освоїли, ці кошти. От. Але, як кажуть, що треба тут зараз ясно, що приток сюди треба нам молодих фахівців, які добре знають мови. От. І тоді ясно, що війти в такий грант, от. І ясно, що бути співвиконавцем, може хоч не кошти, то можна отримати сучасну апаратуру. Ясно, що ми тут цей пошук повинні вести і працюємо в таких напрямках і будемо працювати в такому напрямку. Тобто можна сказати, якщо б не ваша діяльність комерційна і практична, як кажуть, якщо б ви не крутились, то інститута бджолярства завдяки відсутності державних коштів вже не було? Так, можна сказати так, що якби ми не включилися і, як кажуть, не підставили плечі науковці наші, да, ну і менеджмент з моєї сторони, і якась вимогливість і так далі, от, то сприяє тому, що, наприклад, зараз ми забезпечені, я думаю, що до січня доживемо нормально, ще січень-лютий нам хватить коштів на внутрішньогосподарські ці всі заходи, да, господарські заходи. Ну, а там будемо бачити, відповідно, який бюджет буде і чи він буде, що виділить державу. Тобто, ну, досить таке складне на перспективу питання, але ж ми, як кажуть, руки не опускаємо і будемо старатися все-таки лишитися на плаву і працювати далі. Останнє запитання, коротке. Які, от якщо державне фінансування, який відсоток державних коштів і позабюджетних, які ви заробляєте в інституті? Ну, ми заробляємо 25%. Виходить, 75% забезпечує нас держава, а 25% заробляємо ми. Поки що нам, нас якраз забезпечує цей колектив. Ну, я бачу плани такі, що на той рік треба не менше 50% заробляти, якщо така ситуація буде, от, то вийти хоч на 50%, тоді ми зможемо нормально функціонувати. Да? Тобто
функціонувати в тому плані, забезпечити виконання тематик, зберегти племінний матеріал, який є. Чому? Тому що в нас державні пасіки, да? Їх треба зберегти, тому що приватник є приватник, сьогодні він функціонує, да? А це фактично надбання нації, цей племінний матеріал. Тобто ми його повинні зберегти, повинні передати. От. А якщо воно буде все в приватному секторі, то ясно, що сьогодні воно може бути, завтра його може не бути. От. Через це ясно, що тут в цьому напрямку треба працювати. І кожна держава цінить той матеріал унікальний, який є, який тут створений. Є така проблема, як застосування в народному господарстві пестицидів, інсектицидів для боротьби з шкідниками, для боротьби з бур'янами. От. І, на жаль, треба сказати, що вони не є безпечними для бджіл. Багато з цих хімічних препаратів є небезпечними для бджолиних сімей. І тут бізнесмени, хто займається застосуванням цих препаратів в народному господарстві, повинні знати, що є закон про бджільництво, от, який регламентує те, що мінімум там за 3 доби землевласники, фермери повинні інформувати через місцеві органи влади, через телебачення, через пресу, які вони препарати застосовують. Строк їх дії, тобто період напіврозпаду, от, і в який саме час вони їх будуть застосовувати. І тоді, відповідно, проінформувати пасічників про їх застосування. І ясно, що ці препарати треба застосовувати дуже ранком, коли мінімально літають бджоли, і вже пізно вечором. Це люди грамотні, кваліфіковані, так застосовують. Якщо ж цього вони не дотримуються, то відмічається масові отруєння бджолиних сімей. Тобто бджоли летять на сади, які оброблені, чи на рапс, чи на соняшник, і відмічається масова загибель. От. В цьому плані ясно, що тут нам треба проводити більш таку просвітницьку роботу, роз'яснювальну роботу. Також треба вводити адміністративні міри, такі порушення. Чому? Тому що зараз, можливо, тільки через суд треба доказати, от, що такий-то там землевласник чи фермер зробив потрави, от, бджіл. І, до речі, треба сказати, наприклад, що в цьому році теж було багато випадків і на Хмельниччині, і на Миколаївщині, і на Полтавщині отруєння, і на Полтавщині навіть отруєння людей. От, пасічників і людей, які там були близько цих полів. Ви знаєте, що Європа, наприклад, зараз на декілька років заборонила неонікотиноїди, от, які є небезпечними для бджіл. На жаль, у нас така процедура не проведена. І ясно, що ці препарати підуть сюди на Україну. І ясно, що треба цей досвід і нам переймати. От, і потрібно застосовувати органічні препарати, які не впливають на бджіл. От. Є такі препарати органічні, вони дорожче коштують. Але ж фермер і землевласник використовують дешеві препарати китайського виробництва, чи ті, які заборонені в Європі. І, ясно, наносить дуже велику шкоду довкілля і може бути небезпечний для здоров'я людей. Через це тут треба проводити роботу по недопущенню отруєння бджіл і отруєння людей. І ясно, що треба вводити адміністративні і, можливо, і кримінальні санкції от, до таких людей, які б знали, що вони несуть відповідальність, бо це якби хімічна зброя, яка може вплинути негативно і на саму людину. От, тому в цьому напрямку ми теж проводимо весною семінари, наради, от, разом з спілкою пасічників, і розказуємо про неможливість, тобто по профілактиці такого напрямку. Скажіть, будь ласка, крім проблеми отруєння, які ще сьогодні проблеми є такі нагальні у бджолярстві, які терміново вирішувати? Ну, ясно, що є ще така, як то вона й невелика проблема, але є проблема, це коли землевласники, господарі спалюють стерню. Взагалі, то стерню не можна палити. Чому? Тому що ми винищуємо корисних комах. І крім того, робимо пожари. І є вже випадки, наприклад, ось в 2014 році, коли
землевласники палять стерню, піднімається вогонь, горять посадки, горять пасіки разом з бджолами, з машинами. От, теж така проблема, яка не вирішується, треба вирішувати. Крім того, є ж також у нас невелика проблема, але із державною, державна автомобільна, державна ГАІ, да? ДАІ, державна автомобільна інспекція. От, у нас також не врегульовані питання реєстрації номерних знаків на перевозках. Тобто значна частина пасік є на колесах, на прицепах, на тих старих прицепах, які отримали там ще з колгоспів і так далі. І неврегульоване питання, тобто вони його зупиняють і говорять, що це транспортний засіб, да? Він повинен бути з номерами, пасічники доказують, що це якби технологічний засіб розведення бджіл, да? Що не обов'язково номери. Тобто це питання також потребує якби вияснення і на рівні законодавчому, от, щоб зменшити оці проблеми для пасічника, да? Тобто є така проблема. Ну і ясно, що основна проблема – це наша проблема те, що з боку держави нема поки що підтримки ніякої в питаннях, як функціонування служби, наприклад, в Сполучених Штатах, в Канаді, є інспекція з бджільництва. Інспекція з бджільництва, яка відповідно відповідає за впровадження сучасних технологій і їх якби контроль. І відповідно, якщо людина не виконує вимог, ті, які прописані, чітко розписані, то їх просто викидають з програм дотації. Тобто там не штрафують, нічого, просто викидають з програм дотації. І ясно, що така людина успішно працювати не буде, вона буде банкротом. Через це вона слухається і виконує все чітко, як розписано, для того, щоб була рентабельна пасіка. Я думаю, що ми також повинні йти цим шляхом. Крім того, європейські країни, які входили в Євросоюз, вони виставляли свої певні вимоги на якусь кількість років, щоб Євросоюз їх фінансував, наприклад, там землеробство, бджільництво, свинарство, птахівництво, щоб підняти його на новий рівень. Я думаю, що тут наші урядовці теж повинні не забувати і повинні, коли будуть підписувати договіри співпраці з Європейським Союзом в аграрному секторі, то обов'язково треба забити питання фінансування. Тоді Брюссель виділяє певну кількість грошей на цю кількість пасік, яка в нас є. Відповідно, уряд також виділяє кошти, тому що якщо уряд не виділяє, то і Брюссель не виділить. От. Це не споконвічно, а на якийсь період стабілізації, там на 4-5 років. І тоді ці кошти йдуть на спілки, на громадські організації, які роблять певні кошториси і чітко розписують в цьому році, кому вони будуть допомагати, куди будуть йти кошти, що треба піднімати. І от тоді це є сама поміч, сам народ, самі пасічники будуть дивитися. А вони краще знають нас там на місці, кому треба допомогти, хто дасть якісну продукцію, хто добросовісний, хто хоче розвиватися. І оце ясно, що питання фінансування ми теж думаємо. Ми знаємо, що бюджет бідний. От, але шукаємо шляхи, як знайти фінансування галузі. Якщо ми її знайдемо, от, то ясно, що здобутки збільшаться, а разом з тим і збільшиться експорт, а це й валюта. А ми впевнено скажемо, що ми реально можемо збільшити 1,5-2 рази і кількість сімей, і виробництво експортного потенціалу. Тобто в цьому напрямку треба серйозно працювати. Переживаємо ми цю галузю і хочемо допомогти тим десяткам тисяч пасічників, які ходять з намискою, да, от, зранку до ночі, от, і дають золото, яке йде з держави, але не мають того гідного життя, яке вони повинні мати. От, то я думаю, що ми в цьому напрямку повинні працювати і повинні
повинні сприяти тому, щоб вони зажили заможно, а вони створюють робочі місця на селі. Проблема створення робочих місць. А якщо пасічник розвивається, значить він заказує і столяра, йому треба і тракторист, щоб орав землю і сіяв медоноси, йому треба і агроном, щоб давав консультації, йому потрібний заготовач, який буде забирати продукцію, чи кооперація, яка буде розвиватися. Да? От, ми підтримуємо пасічника, і це будуть створені нові місця. Люди будуть зайняті виробництвом і будуть сприяти розвитку держави. Держава буде тоді багатша. Наприклад, на сході України, де були промислові зони, то там пасічники високоосвічені люди. Це інженера, і вчителі, і технологи. Тобто люди з вищою освітою, вони лишилися без роботи, заводи, фабрики стали. І вони пішли в бджільництво. І, наприклад, Донеччина на сьогоднішній день виробляє найбільше меду в Україні. Більше 10 тисяч тонн виробляє на першому місці. Да? І там пасічники високоінтелектуальні люди. Да? От. І якраз, якщо їм допомогти, то вони створять десятки робочих місць. І створять і кооперативи обслуговуючі, безприбуткові. А кооперативи і фермерський рух, якщо буде підтримка, піде. От, тому що ясно, що біля пасіки буде і він висаджувати і медоносні рослини, будуть зростати і сади, і виноградники, і також ентомофільні культури буде вирощувати. І ті самі сидерати, я не розказав, що в нас є там фацелія, да, пижмолиста, яка дає до півтони нектару. Про кормову базу, це да. Дуже важливо. А кормова база, да? Тобто пасічник буде розвивати кормову базу. А раз він її буде розвивати кормову базу для бджіл, то він її буде розвивати і для підсобного господарства. І для качок, і для гусей, і для овець, і для свиней, і для худоби. Да? От. Тобто треба ж йому буде десь цю зелену масу також реалізовувати. Крім того, це і сидерати корисні. Тобто дві треті перецвіли, їх можна приорати, це і органічне добриво. Да? От. Тобто тут і вони працюють, пасічники працюють, але ж мало хто це відмічає, да? Не акцентують уваги. А треба сказати, що якраз на селі бджільництво є одною з тієї галузі, яке підтримує людей. Підтримує, і це їхні основні якби статті чи пункти доходу їхньої сім'ї. Да? Тобто більш не маємо де подітися. Через це я думаю, що тут ясно, що з боку держави треба підтримати. Підтримати і яким чином? Чином таким, що все-таки знайти можливість створити оцю агенцію з бджільництва і знайти можливість все-таки фінансування. Хоч невеличко, хоч на якийсь певний період, особливо посприяти по створенню промислових пасік. От це будуть спеціалізовані пасіки. По створенню неприбуткових переробних кооперативів, де пасічники могли б відкачувати свою продукцію. Але треба, щоб цю лінію хтось поставив. Ясно, що тут залучиться і бізнес. От, бізнес піде, він посчитає, він порахує, якщо він бачить, що потративши певні кошти, він отримає певні прибутки, він теж підключиться і вийде. Але ясно, що треба, щоб функціонувала система. Як запрацює система, да, отримання цієї продукції і якісна її переробка, а ще ж ми ж фактично навіть 27 тисяч тонн, які ми вивезли на сьогоднішній день меду, це ж ми вивезли як напівсировина. А що, щоб його розфасувати? Щоб поставити тут заводи по виготовленню вже фасовки, да? Продукції медової, тобто маленьку тару, да? Різні об'єми, різні комбінації, да? То це ще в два-три рази зростає цінність того продукту. Тобто тут наступне є, що великий бізнес може прийти створити і цехи по фасуванню продукції, і створення цілої індустрії парфюмерії, да? Мила, лосьйони, шампуні і так далі, так як воно функціонує в всьому світі. Пасічники гуртуються, спілки пасічників. От у нас сама сильна це спілка пасічників України. От є, я вже казав, гільдія медоварів України.
Є братство бджолярів України значно менше. Є асоціація бджолопрому бувшого України, виробників інвентаря продукції. Є асоціація апітерапевтів України. Тобто цей громадський рух вже пішов, і він набирає обороти. Вони приїжджають сюди до мене, ми спілкуємося, координуємо, почали ці рухи. Але все йде на ентузіазмі власному. Тобто, не кожний пасічник хоче внести якийсь свій вклад. Тобто, там, де пасічники готові фінансувати свого голову і утримувати бухгалтера, вони знаходять ці 200 чи 300 гривень, платять в рік, і там спілка успішно працює, вони проводять навчання, запрошують професорів, запрошують за кордону, діляться досвідом і функціонує. Хочу сказати, Білоцерківська спілка пасічників, Прилуки спілка пасічників, Братство Волині, Ніжинська спілка пасічників і інші, можу перерахувати, вже запрацювали. Але все воно йде знизу на своєму ентузіазмі, взаємодопомоги один з одним. А щоб була створена система, яка б об'єднала оці всі спілки, то над цим треба ще попрацювати. Ви ж розумієте, що цю систему ніхто, крім пасічників, робити не буде. Дивлячись на розвиток інших напрямків і секторів аграрного ринку, тим більше, якщо тут не згадують науковці про бджіл, забувають, то ми не будемо навіть говорити про переробну галузь. Тобто, так. Як це відбувається? Хто займається переробкою продуктів бджолярства? Хто займається, врешті-решт, її експортом? Так, да, і в нас є ще асоціація експортерів. Є, так, ми її трошки пропустили. Тобто в нас на сьогоднішній день десь порядка до 10 підприємств, які мають свої лабораторії якості і які експортують продукцію за рубіж. Крім того, є ще порядка там 5-7 фірм, які також експортують, але дослідження проводять наші лабораторії, і відповідно також вивозять за рубіж. Але ж ясно, що не всі окремі з них тільки мають цех по фасуванню продукції. Тобто мед йде в великих бочках, да, по 200 літрів, і ясно, що вже, як кажуть, вершки отримують європейські компанії, які наш мед фасують в дрібну тару, да? І ясно, що вони отримують левову долю прибутків. Через це не пишуть made in Ukraine. Ні, там вже він йде made in Poland, made in там French чи інші, да, країни. До речі, треба сказати, що, наприклад, Китай, який стоїть на першому місці по виробництву меду, він кожен рік з України закуповує більше 1000 тонн меду. Да? Тобто вони теж хочуть якісний і хороший мед, їхні жителі теж вживати, як кажуть, для свого здоров'я. От таким чином. Так що рух оце йде знизу, йде рух знизу, і там, де пасічники дозріли і розуміють, вони об'єднуються вже. І на основі цих спілок ми думаємо, що також будуть створюватись кооперативи, які можуть вже створити конкуренцію і експортерам нашим, тому що експортери теж занижують закупівельні ціни, так, щоб був нормальний їм бізнес. Да? А тут воно, ну, як пішов такий стихійний розвиток знизу, але ж я думаю, що ним треба управляти. От якраз тут і повинна держава на це звернути увагу, щоб він не був стихійний, а щоб він був планомірний і щоб ще раз запрацювала система. Коли вона запрацює, то тоді запрацюють і виробники інвентаря, і експортери, і створиться бізнес, прийде, створить і парфюмерію медову, і так далі, і так далі. Хоча воно вже помаленько налажується, ну, кустарним способом, невеличкими там якимись партіями, але тут ясно, що є ще прошарок такої великої роботи. Дякую.